Чи програє Україна в інформаційній війні? І чи є Крим яскравим тому підтвердженням? Кримчани в першу чергу стали жертвами російської пропаганди і продовжують перебувати в тенетах імперської омани. Що робиться в Україні, аби почати масовий інформаційний наступ на всіх фронтах? Як кримчанам відкрити очі на всі події, що відбуваються в Україні? У студії Айдера Муждабаєва, міністр інформаційної політики України Юрій Стець. Дивіться 9 вересня о 20:00.